Кількість жертв терористичного акта у підмосковному концертному залі Крокус Сіті Холл зростає з кожною годиною після подій. Також з кожною годиною стає все більше і більше інформації про те, що ж це могло бути, і стає майже очевидним той факт, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації та Російське керівництво просто проігнорували попередження. Американських та інших західних спеціальних служб щодо ймовірності скоєння терористичного акту і, можливо, навіть не одного, як у Москві, так і у інших містах Російської Федерації. Нагадаю, що ці підтвердження, навіть публічні, лунали у перші дні березня, називали навіть дату. 8 березня посольство сполучених штатів у Російській Федерації попереджало своїх громадян, що їм варто залишити Росію і принаймні не з'являтися у місцях масового скупчення людей.